Господь, просвідчення моє, спаситель мій, кого боюся. Господь, просвідчення моє, спаситель мій, кого боюся. Господь, то твердиня моє життя, кого буду лякатись. Господь, просвідчення моє і спаситель мій, кого боюся. Господь, просвідчення моє і спаситель мій, кого боюся. Премудрість, послання до Коринфян святого апостола Павла, чи троїчно явилося поклоніння, Отцівський Богу засвідчив про тебе, улюбленням тебе сином іменуючи, і дух у вигляді голубині, сповістив слова ствердження, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив слово тобі. Йордані, крестився ти, Господи, і троїчно явилося поклоніння, Отцівський Бог засвідчив про тебе, улюбленим тебе сином іменуючи, і дух у вигляді голубинім сповістив слова ствердження, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив слава тобі. В Йордані хрестився ти, Господи, і троїчно явилося поклоніння. Отцівський Бог засвідчив про тебе, улюбленим тебе сином іменуючи, і хрестився ти, Господи, і троїчно явилося поклоніння. Голос засвідчив про тебе, улюбленим тебе сином іменуючи, і дух у вигляді голови. Христе Боже, і світ просвітив слава тобі. Для нас він є благий і людинолюбний. Амінь. Христос хрещається від Йордані. Вже стало доброю традицією кожного року 19 січня у день хрещення Господа нашого Ісуса Христа на запрошення керівництва Чернівецького марзаводу відвідувати і звершувати чин великої агіазми, чин освячення води для всіх працівників і всіх бажаючих сьогодні взяти ковток цієї святої йорданської водички та окунутися, цим самим просячи у Господа Бога благословення, прощення своїх гріхів, Божого благословення, миру і злагоди для своїх сімей і для своїх родин. Я щиро вітаю вас і весь колектив Чернівецького марзаводу святом Богоявлення Господнього. Нехай у цій святій водиці Господь дає нам здоров'я, як наших внутрішніх потреб, духовних потреб, так само нехай Господь дає мир нашій країні, цілісність нашому народові. Хай Божа мудрість, Боже благословення торкнеться кожної людини. І ласка Божа, благословення Господнє ніколи нас не полишає. Свято Богоявленням називається, тому що явилася світу Свята Тройця. Адже перша особа Святої Тройці було чути голос Бога Отця з неба.
Друга особа Святої Тройці, Син Божий, стояв ногами своїми у водах Йорданських. А третя особа Святої Тройці, Дух Святий у виді голуба, зійшов з неба на Ісуса Христа. Тож нехай благодать Божа, ласка Божа, Дух Святий торкнеться кожної нашої душі. Нехай ми усі єдиними устами і єдиним серцем будемо прославляти ім'я Господнє не тільки в сьогоднішній день, але на всю вічність. Святом усіх вас Христос хрещається. Різь Йордані. Щоб всім було, багато не беріть. Ну, Христос хрещається. Вітаю вас свічаною водичкою. Знаю, ви зараз собі ще скупнетеся, але свічана водичка нехай благословить вас. Хай Боже благословення. Ані хрестився ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння. Отцівський Боголос засвідчив про тебе, улюбленим тебе сином іменуючи. І дух у вигляді голубинім сповістив слова ствердження. Явився ти, Христе Боже, і Син просинив слава тобі. Хрестився ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння. Отцівський Боголос засвідчив про тебе, улюблений сином іменуючи. І духом повістив слово ствердження. Явився ти, Христе Боже, Боже, благословення вам! Йордані, хрестився ти, Господи, і троїчний Отцівський Боголос засвідчив про тебе. Христос хрещається! Здоров'я вам, Боже, благословення! Повістив слово ствердження, я Христе Боже, і свідчаться ти нам слово тобі. Бо Йордані, хрестився ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння. Отцівський Боголос засвідчив про тебе, улюбленим тебе сином іменуючи. І дух у вигляді голубині явився. За подобою своєю упокорив себе до рівня людини, прийняв людську плоть, людське тіло і народився від Пречистої Діви Марії і цим самим поєднав людську природу з божественною природою. Свідчення Господнє, вихід Ісуса Христа в 30-літньому віці на проповіді. Сьогодні Христос освячує усе водне єство, освячує людську природу і показує сьогоднішнього дня людству шлях, яким людина може пройти і осягнути вічність, заради якої Господь прийшов на цю землю. Сьогодні як вода змиває бруд з тіла, так Господь через свої муки і страждання, через причастя, яке подає нам у храмах Господніх, нехай дає нам очищення наших душ. Коли люди будуть більш дбати про чистоту свою внутрішню, то не будуть робити того зла, не будуть підіймати руку брат на брата. То молимося сьогодні і прикликаємо
Боже благословення до народу нашого, щоб Господь виявив милість свою і благословив нашу землю добром, миром і злагодою. Дякую. Ну ж. Хай підійдуть, хлопці. Вадимо, то де було? Цього року не так холодно, як минуло. Все добре. Як вам вода? Холодно. Чудова вода, все гарно. Вставайте біля нас. Це традиційне свято. Всі, хто приймає в ньому участь, бажають добра всім людям, своїм родинам, близьким. Ми бажаємо. В Україні, в війні. Ну, власне, отакі, такі заходи на наш заводі вже проводяться багато років. Ну, от цьому ми сьогодні згадували з Вадимом Олександровичем, 6-й рік, коли відкритий басейн був, він був відкритий в нас 6 років, ну, 5 років назад і практично. А до того, кожен як де в нього була можливість. Ну, мабуть, вже на заводі треба організовувати клуб моржів. Ну, от, бачите, скільки. І не тільки заводські, зараз багато підійде. І жінки вже є, у нас бажаючі. Кілька, збільшується кількість моржів з кожним роком, чи міняється? Подивіться, жінок явно більше жінок. О, так, жінок більше стало. Жінок явно більше, і ми дуже раді. Ну, все. Все, Сергій, давай. Жінок. А вже десь отак от виходять. Але вірш не біг. Я вам не можу сказати. Міша! Там не є чого. Зараз ваче подошло до кісти. Не хочете? Давай,